Урочисто нагороджувати найкращих випускників вже стало доброю традицією в Ужгороді. Започаткували «Золотий літопис» 10 років тому. Це книга шани за особливі успіхи в навчанні, у якій золотими літерами вписані імена кращих учнів закладів освіти міста. Цьогоріч на сторінках додалося 148 медалістів, 112 золотих та 26 срібних. Вітали їх урочисто у дворику Ужгородського замку. Для мене золота медаль – це успіх в першій частині мого життя, успіх в навчанні і, напевно, гордість в першу чергу для самого себе за здобуті знання, за ті пройдені етапи в школі, які були на всьому шляху. Це питання відповідальності і питання бажання, але велику частину в цьому відіграють педагоги та вчителі. В нашій школі був класний колектив вчителів, дирекція завжди йде на зустріч учням, тому в такому колективі, в такому оточенні було легше і приємніше це зробити. Я рада, що маю срібну, тому що я знаю, на що я свої сили приклала, всі, що могла. Хотіла пов'язати своє життя з журналістикою. Я хотіла би своє життя продовжити в Україні, тому я сподіваюся, що в мене все вийде. Досконалювати свої навички і досягати найкращих рівнів. З майже тисячі випускників на урочистостях відзначили і 200 бальників. А їх цьогоріч 19. З максимальною кількістю балів НМТ здали 16 випускників із одного предмету, а троє – із двох. Найголовніше, що я завжди всім кажу, це ставити собі ціль, бути наполегливим, і тоді все можливо. Ніколи немає нічого неможливого, і саме плідна праця – це те, що потрібно для успіху. Обрала професію економіста та хочу поступати до Львова на факультет прикладної лінгвістики або міжнародні відносини економічні. Так. Це була наполеглива праця однозначно протягом, по-перше, всіх 11 років навчання. Багато разів брав участь у різних рівнях олімпіад, конкурсів Малої академії наук. Але саме цю грошову нагороду, напевно, витрачу на майбутні витрати, пов'язані з навчанням за кордоном. Планую у Відень фах інформатика. Горді за таку талановиту і розумну молодь не тільки батьки випускників, а й їхні вчителі. Підтримка батьків дуже важлива. Повинні працювати всі троє – і дитина, і батьки, і вчителі. Всі разом. Це дуже важливо. Треба мріяти, треба працювати, багато працювати, і тоді все вдасться. У нас непогані результати. У нас 13 медалістів, 12 золотих, 1 срібна медалістка. І троє учнів здобули по 200 балів з англійської мови. Ми раді за успіхи наших учнів. 36 випускників нашого ліцею отримали золоті та срібні медалі. Серед них якраз є 7. Ми отримали з 7 предметів по 200 балів. Один учень отримав з 2 предметів 200 балів. Це наше сонечко Наздравецький Артем. Робота, колосальна робота і виконання навчальних планів у повному об'ємі. Оце, я би сказав, це головний рецепт, якого треба дотримуватися в середньоосвітньому навчальному закладі. Понад півсотні випускників за успіхи в навчанні отримали грошові нагороди. Для декотрих це перші зароблені кошти в житті своїм розумом. Кажуть, вкладуть ці гроші у свій подальший розвиток. Передбачили з бюджету міської ради премію 50, 25 і в 10 тисяч гривень дітям, які здобули найкращі показники за час свого навчання в наших освітніх закладах нашого міста. Тому це дійсно діти молодці, це діти наша гордість, це наше майбутнє. І ми переконані, що вони будуть жити в незалежній, вільній країні після нашої перемоги. До свята долучилися й поважні гості. Вітали випускників, очільники навчальних закладів, керівники міста та області. Бажали успіху та віри в себе, адже за молоддю – майбутнє України. Саме їм розбудовувати країну, робити її успішною та процвітаючою.